Вони погоджені і зроблені таким чином, щоб мінімізувати навантаження і, скажімо так, участь населення і соціально важливих об'єктів в них. Ну, як приклад, графіки аварійних відключень і графіки спеціальних відключень, ну, майже ми, мабуть, єдина область, яка не застосовує в них населення та критичну і соціальну сферу. Тобто вони розповсюджуються тільки для промислових об'єктів, от, промислового споживача. В графіках погодинних відключень і планових відключень, да, присутні і населення, і інші об'єкти. Але на цей рік сплановано таким чином, що ну, в порівнянні з минулим, в минулому у нас було 3 черги, на цей рік ми запланували вже 6 черг, тобто ми зменшуємо на участь кожного споживача.